Україна направду наразі має проблем з тією енергетикою, але то не змінює психологію українців. Вони просто завжди бендять вимислять щось нового. Кожна молодіж вимислює якісь свячки, якісь, кожен один одному допомага. Просто не показують то все вам на відео, не знаю, від чого так почалося все мніше і мніше показувати цієї війни. Але, направду, наш народ, наші українці не здається, і ми вимислимо щось. Ми енергетично, кожен вимика пром, кожен допомагає один одному. Ми робимо буржуйки, я тут працюю, більше, ніж половину виплати віддаю просто там на допомогу українцям. Приїхали до Польщі або де інде за кордон, рятували найперш свої діти, так, щоб був спокій, щоб дитсько росло в тиші, в спокою, могло ще учити, а не сидіти десь в півниці. Дуже близьких кровних родичів там застало в Україні, колежанок, приятелів. Кожен мислі, о тих, хто зостали там, як вони натяжуються тим людям, які мешкають в тих містах, в яких немає того мобільного зв'язку, коли маєш комірник, але не можеш ним користати. Як, наприклад, мешкаєш в одному кінці міста, а твої родичі мешкають в іншому кінці міста, не мусиш задзвонити, запитати, чи живеш, чи вже ні, то є найтяжче. Мам родину, мам ойця і бабця на Україні, але вже 6 років мешкам тут в Польщі. І так направду повідати, то була дуже здивована, як від початку війни, іле помоці просто кожен індивідуальний Полак дав для України. І направду я сам думна з того, що я сам одночасно і українкою, і полькою. Я вважаю, що подобні споткання са дуже важливі для емоціонального стану, аби просто поділити ще власне тою силою, яка є так направду в кожному з нас, а одночасно, щоб поділити той смуток, який носимо за собою кожного дня і часто не показуємо його таким життю щоденним, але він завжди є в нашому серцю. Щоб кричати цілому святу, щоб Росія забрала ринки від України і забрала ринки від всіх інших країв, де пролила крові. Бо Росія, то є агресор, нація агресора, яка не повинна так далі вальчити і робити свою якусь ідею.